Одного разу дід пішов у ліс по ягоди і трохи заблукав. Подумав, та й поліз на сосну, щоб околиці зверху подивитися. Тут до сосни цієї підрулює весела парочка і давай активно займатися сексом. Раптом дівчина замислилася і питає свого хлопця: «Слухай, а якщо я залечу, хто буде аліменти платити?» На що хлопець, недовго думаючи, відповідає: «Ха, ясна річ, хто зверху?» Дід від такої несподіванки валиться з дерева і, обтрушуючись, каже: «Ага, зараз, ви тут, курва, безбожно граєтеся вже 2 години, а мені аліменти платити?» Петрик приходить додому. «Тату, там наш класний керівник тебе до школи викликає». «І навіщо?» «Та я й сам не знаю, місяць його не бачив». У цирку почали видавати зарплатню продукцією. Директор зібрав клоунів і розсміявся їм в обличчя. Прийшов чоловік у магазин. «У вас тканина є у горошок?» «Є. Відріжте мені 10 метрів». «Відрізали. Тепер поріжте на шматки по 1 метру». «Порізали. А тепер розріжте кожен шматок навскіз». «Розрізали. А тепер повирізайте, будь ласка, горошок». «Та ви що, божевільний?» «Так, у мене навіть є довідка. А в чому справа?» Одного московського терапевта направили до Африки, як місіонера. Сидить він у кабінеті, мух ловить. Раптом його спокій порушує красива молода африканочка, років 20. Лікар, побачивши таку красуню, відразу просить її роздягнутися. Після того, як вона роздяглася, він змащує пальці вазеліном і починає гладити їй стегна. «Ви знаєте, що я ділаю?» «Так. Ви перевіряєте, чи немає у мене садин або варикоза на ногах». «Правильно», каже лікар і починає погладжувати їй животик. «Що я сейчас ділаю, знаєте?» «Ви перевіряєте, чи я не маю ожиріння». «Правильно», каже лікар, приймаючись пестити її груди. «А знаєте, що я ділаю сейчас?» «Звичайно, ви перевіряєте, чи немає ущільнень у грудях». «Правильно», сказав лікар і вирішив піти ва-банк. Він заліз на африканку та зайнявся з нею сексом. «А тепер ви знаєте, що я ділаю?» «Тепер ви отримуєте гонорею, щодо якої я до вас і прийшла».